Всім привіт, з вами Ринко, і зараз я на буткемпі в Сербії зі своєю командою. Я Арсеній, я гравець CSGO ростеру з CSGO. Всім привіт. Ми знаходимося в місті Новий Сад. Жалко, що не Белград. Так, що ти, а що ти спрашував? Excuse me, I'm feeling cringe right now. You too? Yeah, also. Так, буткемп в Сербії проходить чудово. Хлопці, ну я їх не бачив ніколи в житті. Сама Сербія понравилась, на самом деле. Первые впечатления были такие не очень, но когда погуляли здесь, нормально все, такие места порядочные. Мій день починається з того, що ми йдемо в зал. Це часто ошибка. Люди можуть, типу, піднімати. Сидимось за комп'ютер, тренуємося перед браками та граємо багато браків. Ти нахуй, долб***, блядь, у мене горіть. Ти не знімаєш? Дай флешки вбігай. Раз. А. Два-два. Знімався з карти. Один злушить не захотів з карти. Дві ляри, тобі справа зайчик тебе окно смотрить. На зайчик і піде. Ринко молодий, амбітний, талановитий хлопець. Дуже часто керить команду. Камбейшем! Я ще закерю. Не буде тяну. Якщо не закериш, блядь. Фокус вірю, йоп. Ви троє тіні. Один пишеться, я ще робив. Нашаю. Лучше, лучше, нахуй. О, подсадочка. Бля. Звісно, є над чим попрацювати, але... Ви пушинався. Найс! Найс! Найс, блядь! Один-один Амстер! Інвізібл! Треба девайс якийсь брати, дефьюзуйте це клаші Амстера один на два! Тренуємося, багато тренуємося, готуємося до РМРу в Мальті. Після тренувань прогулюємося годину і йдемо додому. Звісно, там на лані, на буткемпі, коли ти бачиш один одного, відчуваєш. Це те, що ми два хаври. Так, два хаври. Ей, яка душа. Школя розкажете, блядь. Ігнат, блядь. Емоції, бачиш, приносить багато користі, так легше грати. Ми з хлопцями зустрілись, всі позитивні хлопці, всі доброзичливі. Алекс роз'їбав. Алекс отец. Сені я давно знайомий, теж як і всі хлопці дуже позитивний. В плані гри він добре виконує свою роль, тобто як ентрі це супер гравець, тому класний актив команди Бей. Этот тип не дупляет, что происходит. Покажи круглый. Ему стыдно. Я на тачке, кто же Давай, давай. РМР – це основна кваліфікація на мажор, тобто є РМР європейський, азіатський. Кваліфікація проходить онлайн. Ми проходили на європейський РМР, обирали багато інтернаціональних команд. Ми виграли топ-7 команду світу, на той момент Movistar Riders, казахстанську команду Авангар. Та за вихід на РМР ми грали проти французького колективу Хіт. Наш головний крінжмен – це капітан Куртка, дуже крінжує. New Sad, Aziz, Gigatron, пошел в пизду, сын, Gigatron, Gigatron, yes. You know Megatron from Transformers? But it's bigger than Megatron, блядь. It's Gigatron, нахуй. This guy is so negative. Right, yeah. No, I'm not fucking negative, you are just pissing me out, pissing me off, блядь, you know? Під час тренувань ми граємо на 100% та у фокусі, а коли є свободна хвилинка, ми любимо погикати. Про Льоху та Денщика, вони круті тіпи, любимо поуграти у вільний час. Але у грі вони теж професіонали та дуже жорстко грають. Стоп-1, я говорю, як будто отец. Спочатку, як ми приєдналися до команди, було складно, тому що ми потрібно були знайти синергію. Я не сказав.
сказал камбэкать, начали камбэкать. Да. Павик, книжка, два. Я не знаю, где я. Это точно никуда не вставляет. Два, два, два. Все вставлено. Досягнення амбітних цілей цим колективом – це можливо. Просто потрібен правильний підхід. Вся команда була в одному ритмі, і це буде досягнено, я гадаю. Під час мого перебування БІТ я відчуваю, як я імпровлюсь. Та це мотивує мене викладати ще більше. Та ще не можу не тішити ваша підтримка, тому ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Good. Everything is alright. Good job, Prinkle. Що ми робимо? Ну, можемо почати з тіктоків. What the fuck is going on here? Очень бодро начали. Это наш первый буткем вместе. Мне нравится. Могу Сеню выделить. Порядочно валит боец. Що за Роджер? Я не знаю, що за Роджер. Що я можу сказати про Дениса та Олексія? Дениса я знаю вже дуже довго, десь 4 роки. Я з Денисом вже двічі грав у різних командах. Ми зібралися, я пішов на свій перший лан разом з Денисом, і я виграв ним же ще в свій перший лан. І це було дуже яскраві для мене тоді емоції. А про Олексія завжди на позитиві. Він добра людина. По його очам видно, який він добрий. З цими хлопцями дуже приємно співпрацювати. Я сподіваюся, що ми досягнемо дуже великих успіхів цієї команди, але не без вашої підтримки. Пишіть ваші коментарі знизу, і ми будемо... Тут я поставлю на 2-0 Eternal Fire. Куди ти тулиш? Що, дурак, куди ти ставиш? Що ставиш? Куди ти вибираєш? Та тут на першу карту тільки треба ставити. І на кого мені ставити? Ну, в Star Riders, звісно. Тотал менше. Тотал менше? Ну, звісно. На пістолетку ставь. З позитивної частини щодо кіберспорту, по-перше, це дух змагань, тобто ти граєш, хочеш перемагати. Друге, це ти можеш... 2 роки тому я отримав свій перший контракт, підписав його з командою «Це Київ». І все почалось, ми 2 роки грали, досягали якихось вершин, потім були падіння, потім знову вершини і падіння, і ось я в БІТ. Ми вирушаємо до Мальти. Всім бай-бай. Ми можемо їх перестрілювати. Легких 20 баксів виграємо.